рішення про виділення летальної зброї, воно ухвалювалося раніше, але те, що ми отримали підтвердження, це добре, це означає, що, знаєте, наше стратегічне партнерство виходить на новий рівень, я би хотіла сказати, бо ми спочатку мали Будапештський меморандум, і ми знаємо, як він Україну захистив. Далі ми мали обіцянки стратегічного партнерства, але все це закінчилося максимум мінськими угодами і санкціями. Але тепер, нарешті, ми все-таки отримуємо більш матеріальні речі, які необхідні Україні для стримування Росії. І вони потрібні не тільки Україні, насправді вони потрібні Заходу, вони потрібні НАТО, а НАТО, основа НАТО – це все одно Сполучені Штати Америки. Тому це показує, як поглиблюється ось ця реальна військова співпраця між Україною і Альянсом.